Ну, рекомендували вести такі, довести до розуміння, до свідомості парафіян суто заходи, які би могли запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Це менше скупчення людей, це зменшення часу проведення богослужіння, це зменшення кількості богослужінь на протязі дня, це рекомендації про проведення богослужіння на відкритому повітрі. Ну і далі представники релігійних конфесій змушені самі прийняти такі заходи, як цілування обрядових речей, це Євангелія, хрести, образи. Ну, звичайно, ми рекомендуємо користуватися дезасобами в приміщеннях культових споруд.